Бажаю здоров'я. Сьогодні перша розпаковка у квітні. То почнемо ми з міста Дніпро. Це компанія SafeKillar. Вони прислали нам три отаких рюкзака. Два рюкзака іде на вогневу підтримку 1-го стрілецького батальйону. Я у відео казав, що у хлопців потрапив дрон камікадзе, спалив усі речі, рюкзаки. То SafeKillar побачили це відео, і саме їм два рюкзака йде, а один рюкзак іде нашому бійцю у наш дивізіон. Я вже робив огляд на цей рюкзак, він дуже грамотно зроблений. Це спеціальна розробка саме SafeKillar. Вони консультувалися з нами, привозили декілька зразків, ми дороблювали. То ще раз трошки покажу. Він як рюкзак, він йде як і вішмішок такий. Він збільшується. То його можна використовувати як вішмішок. Бачите, тут є відділення. Його можна відкрити і сюди напихувати усе. Тут дуже багато вміщається. Також покажу, тут у нас такі защелочки на магнітах. Все дуже просто відщелкується, відчиняється. Є доступ до самого рюкзака. Також тут є такі кріплення для того, щоб можна було кріпити речі або для безпілотників сюди щось, то він дуже гарний. То SafeKillar нас підтримує з початку війни, і практично все вони присилають нам безкоштовно, то я залишу на них посилання, то кому що там потрібно, купуйте у них, бо вони спеціалізуються не тільки на рюкзаках, а вони спеціалізуються на кевларовій защиті, бокові плити, бронежилети. Також у них є пояса РПС, тут дуже-дуже багато всього, що вони роблять. Але наперед хочу ще заскочити, буде скоро презентація кевларових бронежилетів, які ми замовляли у них для наших механів на савушки. І вони розроблялись десь 2 місяці, і вони аналогів в Україні, а може в світі, немає. Тому що вони так досконало зроблені, вони протестовані, сертифіковані. То я ще покажу, як SafeKillar нам їх вже передав, і зроблю окремо огляд. То SafeKillar, місто Дніпро, дякую за допомогу. Наступна посилка у нас з Норвегії – Бьорн Рольф Боден, котре нам присилає дуже коштовні та корисні посилки. Оця посилка, вона одна із найдорожчих і найпотрібніших хлопців, особливо піхоті. То зараз я буду викладувати, тут дуже багато. Зараз я окремо буду викладувати і розповідати, що це. По-перше, це коліматорні приціли. Приціли фірми Aimpoint. Ну, я хочу сказати, що Aimpoint – це одні з якісніших продуктів оптики для війни, то і вони не дешеві, хочу вам сказати. Так, то у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, у нас 8, 9, 10. 10 отаких коліматорів вже бачу, може там ще буде. Давайте я розкрию і покажу, як вони виглядають. Ось такі коліматори. Бачите? Все тут якісно. Ну, я просто саме Aimpoint там користувався, то знаю, що ну, це дуже гарні коліматори. Так, це у нас такі коліматори. Так, далі у нас от такі штуки йдуть. Це у нас теж коліматор.
Ну, він тут уже здоровий такий. Це для снайперів, що ли, блядь. Зараз подивимося. Ні, він не приближує. Але він, ну, такий мощняцький каліматор. Бачите, це він уже здоровий. Якщо його зравнювати, порівнювати з тим каліматором, бачите? Отакий, отакий. Це ми розберемось, що тут за такий каліматор. Так, то у нас такий каліматор раз, два, три. Три каліматора. Так, і у нас тут ще, бачу, три отаких коробочки. Що в них, зараз ми подивимось. Така у нас розпаковка. Самі не знаємо даже, що тут, але зараз ми розберемось. Так, це у нас магніфер. Магніфер – це оптика для коліматорів. От бачите, він відщолкується, ось так, бачите, і прищолкується. Для чого він потрібен? Вони встановлюються у парі з яким-то каліматором. Допустимо, цей каліматор ставиться на планку Пікатіні, на автомат, і позад нього ставиться магніфер оцей. Коли потрібно приближувати, ви дивитесь через магніфер, якщо не потрібно, іде ближній бій, то ви його відклацуєте і працюєте чисто каліматором. Ну, я вже огляд робив, коли я був у піхоті, в мене якраз на автоматі стояв і каліматор, і магніфер, і теж фірми Aimpoint. То дуже корисна і потрібна річ, бо б'є білку в глаз на раз. Суперський. У нас тут виходить, у нас ще три магніфера таких. Так, далі. Так. Тут зараз достану. Так, це у нас така плащ-палатка, вона як брезент, як бандерна тканина. Це для того, щоб накривати бліндажі, вони вже в камуфляжі, та боєкомплекти накривати, щоб на них вода не лилась, коли йде дощ. Вже нам присилали, користуються хлопці якраз на батареях у нас в артилерії, вони накривають саме цим. Вони є різні. Оце здоровий. Бачите, який. Це потрібні речі. Вони саме використовуються дуже сильно. Так, і у нас тут ще ідуть 4 таких пауербанка. Якраз піхота казала, що і павербанки погоріли, якраз хлопцям все роздамо. 20 тисяч міліампер, гарні павербанки. Це йде у нас куди потрібно. І ще одна річ, не знаю що, тут написано, що це бінокль Canon. Ну, цікаво, що Canon якийсь, зробимо його розпаковку. Так. Так. Тут написано image стабілізатор. Тобто цей бінокль зі стабілізацією, я так розумію. Так, запакований дуже гарно. Все новесеньке. Так. Тут бачите кришечки захисні. Зараз ми подивимось. Так, по-перше, от можете подивитись поближче. Canon. У нас кратність 10, діаметр 30 мм самої лінзи. І у нас тут іде кнопка стабілізації. Тобто ви коли дивитесь далеко і нажимаєте цю кнопку, то, ну, коли без цієї кнопки, воно дрібіжить зображення. Чим більше воно приближає,
і руки, які трусяться, то воно не. Коли кнопочку ви нажимаєте, воно автоматично стабілізує зображення. Бачите, вони розширяються отак. Чик, чик, чик. Чик. Та, супер. Супер. Вообще така посилка Бьорн Рольбоден. Норвегія. Дякую за допомогу. Ну, у мене немає слів. Тільки разом ми переможемо цьому ворога. Слава Україні! Рашевський Андрій, селище Ходосівка, як завжди, у нас що? Правильно, мед. Бачите, от така коробка повна меду. Пилок у нас. Отакий. Та не можу достати з горіхами мед. От повна коробка корисного. Також ще плюшечки такі, дві пачки от таких пакетів на 120 літрів. Ну, пакети – це річ потрібна завжди. І тут ще одна маленька коробочка. Це у нас отакі портативні у нас ложка та виделка. Теж дуже корисно. То, Андрій, дякую за допомогу. Слава Україні! Федорів Роман, селище Чернігів, прислав нам отакі дві коробки. Написано на коробках, що це з Норвегії. Ну, я бачу, що це таке вже нам присилали, не перший раз нам вони присилають. То в двох словах я покажу, бо тут дуже багато. Тут у нас швидке приготування супів, пюрешки, компоти, отакі равіолі, соуси різноманітні. Так, тут у нас консерви, це риба, макрель, тут дуже всього багато, фасоль, що у нас тут ще? Ще у нас тут такі якісь консерви, в томаті щось, ну будемо розбиратися, бо тут же ж не на українському все написано, тут картопля, все тут, ну тут дуже багато, от бачите, повна коробка, ось подивіться тут. Повна коробка, все забито саме оцими речами. Також ось і друга коробка, тут трошки інше. Тут у нас багато печива є, кава різноманітна, це мівіна у нас, кава, теж консерви, ще кава, от такий шоколад. Що тут у нас ще? От такі у нас консерви, не знаю, бачите, печиво, ще равіолі, ну дуже-дуже багато, це розсортируємо все і хлопцям відвеземо на позиції, так, щоб вони їли це, бо це все швидкого приготування, то дякую Норвегії, дякую усім за допомогу. Ще у нас розпаковка, це ми купили на гроші, що ви донатите, це у нас був запрос з 1-го стрілецького батальйону піхоти. Їм було потрібні плащ-палатки, властивість яких, що коли ви її на себе надягаєте, то тепловізор не бачить. То попрохали саме три плащ-палатки для того, щоб ротацію проводити на позиції, щоб хлопців не бачили тепловізор ворог. Ну, чесно кажучи, я перший раз про такі палатки чув, вживу не бачив, то давайте зараз ми подивимось, як вони виглядають. Вони такі плотні. Ну і великі. Ось бачите. Я так розумію, вони як пончо. Зараз ми одінемо. А где голова? Йоп. А, вот. Я запутався. Ось бачите, як виглядає. Вон там, я так розумію, що воно застегується від дощу. Ну, в принципі, це корисна річ не тільки для того, щоб виходити з позиції, а коли в наряді в окопі
люди сидять, дощ іде, то властивість то, що ви не намокаєте, а ще й тепловізор ворожий не бачить, то це дуже гарна річ. То дякую всім, хто нам донатить. На всі гроші ми купуємо те, що потрібно солдатам саме на нулі. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.